І Крим в будь-який момент може бути відрізаним від РФ, і так вважає речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук. І додав, що саме зараз час виїхати з півострову, особливо російським військовим та їхнім родинам. Після ураження парома «Слов'янин» ситуація агресора на півдні ускладнилася, особливо порушилася логістика ворога. Нагадаю, що ворожий залізничний паром в порту «Кавказ» сили оборони пошкодили 23 липня. В Генштабі додали, що це третій і останній залізничний паром, який Росія мала в зазначеному регіоні. Окупанти використовували його для перевезення залізничних вагонів, автотранспорту і контейнерів у військових цілях.